Прийшли окупанти до нас в Україну, форма новенька, воєнні машини, та трохи поплавився їх інвентар. Байрактар. Байрактар. Російські танкісти сховались в кущі, щоб лаптям посьорбати довбані щі, та трохи у щах перегрівся навар. Байрактар. Байрактар. Нас барани для восстановлення великої страни, найкращий пастух баранячих отар. Байрактар. Байрактар. Їх доводи всяке озброєння різне, ракети потужні, машини залізні. У нас на всі доводи є коментар. Байрактар. Байрактар. Вони захопити хотіли нас зразу, і ми зачаїли на орків образу. З бандитів російських робить примар. Байрактар. Тарам-пам-парам-парам-пам. Байрактар. Тарам-пам-парам-парам-пам. Російська поліція справи заводить, на вбивцю рашистів ніяк не знаходить, та ж винен, що в нашому полі глухар. Байрактар. Тарам-пам-парам-парам-пам. Байрактар. Тарам-пам-парам-парам-пам. Веде пропаганду кремлівський урод, слова пропаганди ковтає народ. Тарам-пам-парам-парам-пам. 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 Байрактар.